Херсонська міська влада планує будівництво нового мікрорайону. З планом забудови мікрорайону Таврійський 4Б ознайомили журналістів під час прес-конференції. Про що говорили, дивіться далі. Згідно з детальним планом, на території мікрорайону Таврійського 4Б, а це майже 40 гектар, розташованих в межах проспекта 200-річчя Херсона, Синявіна, вулиці Ворошилова і неназваної вулиці між мікрорайонами 4А і 4Б, планується збудувати житло для понад 13 тисяч мешканців, а це 46 багатоквартирних житлових будинків поверховістю від 5 до 16 поверхів. А також малоповерхова забудова на ділянках, виділених родинам, воїнам АТО. Зрозуміло, що житлова забудова – це не просто ці коробки поставити, як у нас робило одне підприємство славне в нашому місті, а все ж таки підвести мережі – це тепло, вода, газ, світло, зробити дороги, зробити парки, сквери, заклади охорони здоров'я, освіти. Жорсткою умовою участі у будівництві, зі слів міського голови, стане залучення до виконання робіт херсонських підприємств. Інвестор може бути не місцевий, а от будівельники і по максимуму будівельні матеріали, які ми можемо забезпечити з Херсона та області. Тобто обов'язковою є реєстрація суб'єкта господарювання у нашому місті. По завершенню будівництва частина квартир буде передана місту, щоб влада мала змогу вирішити питання надання житла багатодітним родинам, іншим пільговим категоріям громадян та мала можливість зменшити чергу херсонців на отримання житла. У всі попередні роки у нас не було комплексної забудови житлової. У нас хаотично будувались будинки, вихоплювалися підприємцями якісь земельні ділянки, бажано в центрі нашого міста і серед інших будинків, дуже часто на дитячих майданчиках або на спортивних майданчиках ставились 9-поверхівки, що викликало обурення наших громадян. У мікрорайоні планується збудувати 3 дитячі садки на 660 місць та загальноосвітню школу на 33 класи. Багатофункціональний торгово-побутовий об'єкт з аптекою та паркінгом, торгово-розважальний комплекс, магазини, кафе, спортивні майданчики. Попередньо обговорюється можливість участі інвесторів з міст Києва, Вінниці та Хмельницького. Город буде отримувати за цю землю орендну плату. Застройщик, который будет заходить от начала строительства до его завершения, будет платить арендную плату в бюджет города. Наразі виконавчими органами міської ради підготовлений проєкт рішення міської ради. Він розглядатиметься депутатським корпусом на пленарному засіданні сесії міської ради.